Центр надання адміністративних послуг для містян та жителів окупованого Криму з'явиться у Новоолексіївці на Херсонщині. Відповідний меморандум підписали сьогодні. Це тристоронній документ між Новоолексіївською селищною радою, представництвом президента України в Автономній Республіці Крим та Кримським інститутом стратегічних досліджень. Проект реалізують за допомогою посольства Чехії в Україні. Воно має придбати спеціальне обладнання, що значно пришвидшить оформлення документів. Ми плануємо вже в цьому році в максимум в листопаді провести тестовий режим роботи цього центру. А вже з 1 січня 2019-го він буде працювати як підрозділ нашої селищної ради. Этот центр, это проект, поддержанный чешским посольством, и он направлен на создание условий для беспрепятственного доступа граждан Украины, проживающих на оккупированной территории, к адміністративним услугам. Також ми опрацювали питання з територіальним підрозділом Міністерства юстиції України щодо необхідності відкриття БПД, це безоплатна правова допомога, та нотаріата на території Новоолексіївської селищної ради.